партії не утворюють їх, не фінансують, не висувають кандидатів до органів державної влади. І це є правильно, і ми цього неухильно дотримуємося. Але, згідно з чинним законодавством, церкви і релігійні організації, згідно 5 статті Закону України про свободу совісті релігійні організації, мають право у громадянському житті. На свободу тут. Наші слова до вас, до української громади, є проявом цієї громадянської активності. І ніхто, і ніколи цього нам заборонити не може. Бо хто хоче це заборонити, він забороняє самі природні права людини, конституцію і міжнародне право. На підставі цих вище сказаних, а також інших речей, що демократія, а Україна згідно першою статтею Конституції України є суверенною, незалежною, соціальною, демократичною і правовою державою. Так ось, демократія, згідно з найголовнішим визначенням, це є процедура. Процедура демократична є основою